не впливають на споживання наших споживачів, ті обсяги виключаються оператором системи передачі із загального обсягу, і жоден споживач Полтавської області від цього не має певного дискомфорту. Якщо хочу ще доповнити одну деталь, яка суттєво впливає на і наш режим роботи, і на споживання електроенергії побутового споживача. Ми маємо зараз проблему з аварійністю. І ви бачите звернення, ви бачите ця певна напруженість у суспільстві в зв'язку з тим, що відключаються будинки, і, на жаль, наші оперативні бригади не можуть вплинути і оперативно відремонтувати ці кабельні лінії. Ми провели аналіз і ми зрозуміли, в чому ця проблема? Тому що довга відсутність електроенергії приводить до потреби споживача оперативно включити все своє обладнання. І знеструмлення там 3-4 години, 6 годин, холодильне обладнання, все інше обладнання, воно знеструмлене і в момент подачі напруги отримує можливість поновити свою роботу. Те обладнання включається і додатково ми розуміємо потребу, що треба все зробити за той короткий проміжок часу, проте вмикання потужних приладів, споживання електричної енергії, кондиціонерів, електромобілів одночасно, воно створює пікові навантаження, струмові навантаження на наші мережі. І ці струмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії.